Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. І далі коротко про головне. Незаконні цигарки на суму 11,5 мільйона гривень. На Миколаївщині викрили групу осіб, яка реалізовувала контрафактну продукцію. Школярі з села Покровка Веселинівського району Миколаївської області завітали на екскурсію до місця дислокації 36-ї окремої бригади морської піхоти. До військової частини прибули 25 школярів від 7 до 11 класу. Сьогодні у Миколаєві у спортивному комплексі «Водолій» втретє за підтримки ДСНС відбулись змагання, присвячені безпеці на воді. Незаконні цигарки на суму 11,5 мільйона гривень. На Миколаївщині викрали групу осіб, яка реалізовувала контрафактну продукцію. Під час операції «Акциз-2018» та «Рубіж-2018» працівниками податкової міліції Головного управління ДФС у Миколаївській області виявили факти незаконного обігу та реалізації підакцизних товарів та незаконного обігу тютюнових виробів на суму 11,5 мільйона гривень. Працівниками податкової міліції Миколаївської області викрито групу осіб, яка здійснювала реалізацію контрафактної продукції, саме цигарок, без марок акцизного збору та ввезені на територію України поза митним контролем з марками Молдови та Білорусі. Вилучено продукції в рамках кримінального провадження на загальну суму понад 11,5 мільйонів гривень у кількості близько 500 тисяч пачок цигарок. Відібрано зразки для дослідження марок акцизного податку. Готується клопотання про арешт вилучених товарів. Триває документування каналів постачання та слідчі дії. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Бойова зброя та практичні заняття з тактичної медицини. Школярі села Покровка Веселинівського району Миколаївської області завітали на екскурсію до місця дислокації 36-ї окремої бригади морської піхоти. До військової частини прибули 25 школярів. Це хлопці та дівчата, учні від 7 до 11 класу. В рамках нашої програми «Позитивний образ», формування позитивного образу ветерана, яке було запроваджено для молоді, для населення, щоб сформувати у людей позитивність ветеранського образу. І для цього було заплановано 8 таких екскурсій. Ця третя. Ознайомлення з військовою справою розпочали з тактичної медицини. Дітям наочно продемонстрували першочергові дії – надання домедичної допомоги. Ви відразу зможете надавати допомогу іменно в тому місці, де знаходиться поранення. Якщо ж я буду без свідомості, тобі ж мовчати, то вже потім буде проводитися огляд більш детальний і по самому протоколу. Проводимо певну інформаційну роботу, роз'яснювальну, спрямовану на визначення позиції щодо ставлення громадян по відношенню до тих завдань, які ми виконуємо в зоні проведення операції об'єднаних сил, знайомимо безпосередньо з роботою військовослужбовців нашої частини. Також намагаємося надати їм практичну допомогу в володінні певних навичок з надання медичної допомоги, що їм практично буде корисно у житті. Після школярі самі пробували накладати шини, зупиняти кровотечі тощо. На прикладі турнікету стараються швидше і правильно, тому що швидкість – це основна швидкість. Чим скоріше, тим краще. Якщо будеш затягувати з цим, то потім уже можна не врятувати. Тому що справляються з першого разу, навіть вони погано накладають жгути. Того, що ми хотіли до них довести, ми, я бачу, ніби як довели. Займаються, все добре. Практичні вправи з тактичної медицини завершили транспортуванням умовно поранених на носилках. Далі ознайомлення зі зброєю – снайперські гвинтівки, ручні протитанкові гранатомети, різні модифікації Калашникова. Все це діти мали змогу потримати в руках. Запам'яталося те, що ось зараз зброю показували. Враження класне. Те, що
бачу, яка зброя в нас, то ми переможемо. Дітям показали декілька відеороликів про участь морпіхів у війні на сході України. Зброю бачив дуже багато людей військових з дуже мужніми обличчями. Бачив, як вони працюють, їхню відвагу, їхню працьовитість, їхні бойові вміння. Олександр Гордієнко, Артем Балібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у плавбасейні «Водолій» відбулись змагання, присвячені безпеці на воді. Подібні змагання у Миколаїві відбуваються втретє. Організатори – ДСНС та Федерація підводної діяльності та спорту в Миколаївській області. Першими стартували учасники категорії 12-14 років. Катерина Гончар 7 років займається веслуванням на байдарках. У цих змаганнях участь бере вдруге. Я вражена від того, що якби все добре в мене вийшло, все без ніяких проблем. Просто бачила кільце і почала нырять як можна глибше. Максим Бублик 2 роки займається акватлоном. Розповідає, як готувався до змагань. Спочатку ми робимо розмінку. Це на суші Спочатку ми робимо розминку. Розминку на все тіло. Потім віджимання, присідання та розтяжка. Потім ми заходимо у воду. У воді ми спочатку робимо найчастіше 20 басейнів. Після цього ми робимо гірки, дзигу і пірнання. Змагаються 10 команд. Це буде секція акватлона Федерації підводної діяльності. Це буде секція акватлон Федерації підводної діяльності, але також у нас присутня тут спортивна школа байдарки, комунарівець присутній, присутня школа вищої спортивної майстерності. Всього бере участь 150 чоловік, з них 60 спортсменів, 25 суддів, інші інструктори та тренери. За безпекою на воді слідкують працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Спортсмени змагаються на 4 дистанціях. Зараз триває естафета 5 кілець. Потрібно змагатися на швидкість, так само нирнути, але вже на трохи меншу глибину, на 3 метри. Дістати спеціальну ленточку і вернутися на лінію старту. І так зробити 2 рази. Потім буде відпрацьовуватися елементарні вправи по порятунку людини на воді. Тобто будемо кидати рятувальне кільце, кінець Олександрова і безпосереднє рятування постраждалого, власне, і маски. Ну і на завершення буде стикові поєдинки по акватлону, боротьба під водою. Учасники змагаються командами та самостійно. Кольця, фішки і спасіння на воді – це командне. Кільця, фішки і порятунок на воді – це командні. Там робота в команді, 3 людини імітують рятувальний пост. Як вони взаємодіють між собою. Дистанція акватлон – це особистий залік і кращий результат члена команди йде в командний залік команді. Кошти на кубки, медалі та грамоти для переможців виділили у міському управлінні у справах фізичної культури та спорту. Також учасники отримали кубки та подарунки від представників Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.